Відеоакцію вирішили відсвяткувати День Соборності України у Дніпрі. 30 шкіл міста взяли участь у творчому флешмобі. Від малого до великого школярі співали пісні, танцювали, читали вірші та демонстрували свій акторський талант. 16 найкращих робіт нагородили призами у міськраді. Кожне відео презентувало поняття соборності, поняття єдності, нероздільності України, усіх її громадян. Переможцями обрали роботи, які краще за інших розкрили поняття соборності та її важливості. Пані Тетяна – заступник директора 21-ї школи. Тут не просто зняли гарний ролик, а пішли далі і запропонували школам з різних міст України приєднатися до акції. Чернігів, Тернопіль, Маріуполь, Запоріжжя, Рівне та Київ підтримали Дніпро. Вони нам подасилали свої відеоролики, привітали наше місто з Днем Соборності. І на наступний рік у нас вже виникає таке бажання долучити і наші школи, нашого міста до цієї акції, щоб вона стала всеукраїнською акцією єднання всієї країни. Зйомки ролику 21-ї школи тривали недовго, розповідає Юлія. Кожен учасник добре підготувався і знав, що треба робити. Нам дуже подобається ця ідея, як об'єднання. Да, от є праздник, і коли ви його празднуєте, можна сказати, всією країною, це усилює нашу віру. І я думаю, що це отличний шаг до зміненню нашого будущого. Учням допомагали вчителі, а в деяких школах до акції долучились навіть батьки. Наразі це перший подібний флешмоб у Дніпрі. У планах міськради зробити його традиційним. Кирило Цитков, Кирило Новіков, про Дніпро сьогодні.